Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, керівники фракції провладної коаліції стверджують про те, що заяви біглого депутата Онищенка, корупціонера, можуть бути підставою і причиною для глибокої політичної кризи. Я думаю, дорогі колеги, ви помиляєтеся. Причини і підстави для політичної кризи – це відсутність національно орієнтованої економічної політики, раз, грабіжницька тарифна політика щодо українських громадян, два, масштабна корупція, якою займається влада. А дії Онищенка і його заяви – це наслідок цієї масштабної корупції, яку ми сьогодні маємо. Я хочу освіжити вам пам'ять і нагадати. 16 вересня 2015 року я з парламентської трибуни публічно до кожного з вас звернувся про те, що в стіни українського парламенту повернулася політична корупція, що Онищенко – один із тих, хто вчиняє підкуп народних депутатів від Радикальної партії. Де реакція на це моє звернення? Генеральної прокуратури, НАБУ, органів влади, СБУ немає. По сьогоднішній день немає. Чому? Тому що Онищенко разом із владою дерибанив надра. Дерибанив при Януковичу, продовжував дерибанити при президенті Порошенку, ділився своїми корупційними статками і з президентом, і з депутатами, і спокійно себе почував. Із цього корумпованого газового бізнесу займався корупцією. Сьогодні ви намагаєте замовчати цю тему, пояснюючи тим, мовляв, буде політична криза. Навпаки, коли ви не розслідуватимете корупцію, буде політична криза, яка знесе не тільки корупціонерів, а знищить країну. Тому фракція Радикальної партії вимагає розслідувати факти політичної корупції, оприлюднені народним депутатом Онищенком. Ми підготували відповідний проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню політичної корупції. Я прошу долучитися усій фракції і негайно Андрію Володимировичу завтра створити цю слідчу комісію. Коли колега Онищенко заявив, що 70 депутатів парламенту беруть гроші щомісяця від 20 до 100 тисяч доларів, коли народний депутат Онищенко, корупціонер, заявляє, що голосування генерального прокурора було за гроші, відставка голови Служби безпеки Наливайченка була за гроші, і цілий ряд інших законів голосували за гроші, і ви хочете мені сказати, що ми маємо не звертати на це уваги? І ви хочете мені сказати, що я маю разом із своєю фракцією сидіти в парламенті, де половина парламенту продається за корупцію? Ціні гроші і служать владі, і служать Онищенку. Я вимагаю, щоб предметом розслідування тимчасової слідчої комісії було і призначення на посаду міністра екології Шевченка, помічника Онищенка. Весь парламент знає, що Онищенко купив цю посаду, заплативши за чутками 5 мільйонів доларів. Шевченка звільнили, ті, хто його делегував, зокрема, шановна Юлія Тимошенко, сказала, що вона не має жодного відношення до призначення Шевченка. Хоча вона офіційно зверталося і щодо призначення Шевченка. Зараз Онищенко розказує, що Тимошенко його союзник. Я хотів би знати, в чому союзницькі стосунки Юлії Тимошенко і газового корупціонера-олігарха Онищенка. І я думаю, суспільство хоче знати, у чому стосунки Петра Порошенка, президента, і газового олігарха Онищенка. Скільки Онищенко заніс Порошенку грошей? Скільки Онищенко виніс від Порошенка грошей? Хто в парламенті отримував ці гроші? Кому платили за голосування і хто виконавці цієї корупції. Ми вимагаємо цих депутатів, які брали гроші від Онищенка, відсторонити від депутатських обов'язків на час проведення розслідування. І це розслідування має бути негайно почато прямо завтра. Крім того, ми звертаємося до НАБУ провести розслідування всіх заяв і до Генеральної прокуратури, а не прикриватися, що Онищенко вчинив державну зраду. Що вчинив Онищенко, буде відповідати Онищенко за корупцію. Але ті, кому Онищенко роздавав гроші, так само мають відповідати. Я хочу звернутися зараз до всіх громадян України, які нас чують. По-перше, я хочу категорично спростувати будь-яку співпрацю партії «Батьківщина» або мою особисто з паном Онищенко. Це просто чітка дискредитація нашої команди, яка спланована і яка ведеться. Крім того, я хочу нагадати, що була зроблена заява на той час прем'єр-міністром Яценюком, що уряд, який формується, не має жодного квотного принципу. І тому я хочу чітко і ясно сказати, що те, що стосується призначення будь-яких міністрів, робилося поза квотним принципом і без будь-якої участі будь-яких фракцій. Саме тому я хотіла
хотіла би відкинути будь-які закиди на бік батьківщини відносно призначення будь-яких міністрів, а тим паче на корупційній основі. Партія «Батьківщина» знаходиться в опозиції, а тоді, коли формувалась коаліція, була в абсолютній меншості. Півтора роки з парламентської трибуни ми неодноразово заявляли про корупціонера Онищенка, про те, що він співпрацює з владою, про те, що Онищенко за дорученням президента Порошенка заносить гроші в парламент, в тому числі намагаючись підкуповувати наших депутатів. Ніхто на це не реагував. Ні Генеральна прокуратура, ні Національне бюро розслідувань антикорупційне, ні інші правоохоронні органи, на утримання яких українські громадяни платять мільярдні податки, і в тому числі в бюджеті на наступний рік на кілька мільярдів піднято фінансування цих органів. Але реальної боротьби з корупцією немає, за умови, якщо ті, хто займається корупцією, належать до влади. До тих пір, поки Онищенко заносив гроші в адміністрацію, Онищенко не був корупціонером. Коли перестав заносити гроші, Онищенка оголосили в розшук. Ті факти, які оприлюднив Онищенко, про те, що понад 70 депутатів Верховної Ради щомісяця отримували гроші за голосування, зокрема, отримували гроші від 20 до 100 тисяч доларів за голосування про призначення генерального прокурора, за звільнення голови Служби безпеки, за і цілий ряд інших законів, за зміни до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу, свідчать про масштабну махрову корупцію. В зв'язку з цим фракція Радикальної партії вимагає, і ми вважаємо, що це перше питання, яке має бути розглянуто завтра в парламенті, про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України про питання розслідування фактів політичної корупції в Україні. Ми вважаємо, безвідносно особи Онищенка, для нас очевидно, що Онищенко корупціонер, який розкрадав українські надра і при Януковичу, і при Порошенку, але Онищенко водночас дав свідчення про вчинені ним факти корупції. Ми вимагаємо створення тимчасової слідчої комісії для з'ясування, кому Онищенко в парламенті з депутатів роздавав гроші, кому Онищенко платив гроші, підкуповуючи публікації, кому Онищенко платив гроші, зокрема, за призначення міністром екології України Ігоря Шевченка. Щойно на Погоджувальній раді моя шановна колега Юлія Тимошенко заявила про те, що вона не має жодного відношення до призначення Ігоря Шевченка міністром екології. Я стверджую, що це не відповідає дійсності. Ось в моїх руках лист пані Тимошенко на ім'я прем'єр-міністра Яценюка від 1 грудня 2014 року, де Юлія Тимошенко пропонує призначити, вносимо подання на призначення Шевченка Ігоря Анатольовича на посаду міністра екології і природних ресурсів України. Я хочу знати, чому помічника Онищенка Шевченка, а Шевченко, який був міністром екології, який був звільнений за корупцію з міністра екології, він є юристом і помічником Онищенка. Я хочу знати, на яких підставах, за які гроші, на яких умовах був призначений Шевченко міністром екології. І той факт, що сьогодні пані шановна, пані Тимошенко, відмовляється від того, що вони причетні до призначення міністром екології Шевченка, для мене ще раз свідчить про те, що це призначення відбулося в корупційний спосіб, що за це призначення були взяті гроші. Ми вимагаємо розслідувати політичну корупцію в парламенті і поза парламентом. Ми хочемо знати, хто, і не, я переконаний, що не тільки ми, а всі українські громадяни, хочу знати, хто з депутатів отримав від Онищенка гроші, за що, скільки, куди перераховувалися ці гроші. І ми вважаємо, що це завдання для розслідування Національного антикорупційного бюро і тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Коли нам представники влади, зокрема, від Народного фронту, від БПП, розказують, що ми не повинні розслідувати заяви Онищенка про корупцію, бо це призведе до політичної кризи. До політичної кризи призводить корупція, коли людей обкрадають. Ото причини політичної кризи. А заяви Онищенка, фактично, явка з повинною. Це наслідки цієї політичної кризи і корупційної політики влади. Ми вважаємо, що ми маємо це припинити.